чек за поїздку в таксі. Нові зміни до законодавства щодо обов'язкової фіскалізації грошових операцій для підприємців стосуються і приватних перевізників. З 1 січня 2021 року всі служби таксі будуть зобов'язані надавати клієнтам фіскальний чек після поїздки. Він може бути як паперовим, виданий через спеціальний касовий апарат, так і в електронній формі через спеціальне програмне забезпечення. Я надеюсь, что наконец-то в сфере такси останутся только качественные услуги. То есть все, кто рассчитывает на дешевые сервисы, они вымрут, потому что теперь всем нужно будет платить налоги.